Робимо переборку робочого блока. Ось тільки, ось у нас 6 ущільнювачів на робочий блок Saeco. Ось ця переборка десь приблизно займає півгодини часу. Тому, коли ви робите, або вам робить виїзний майстер ремонт, він має в ідеалі міняти всі ці ущільнювачі. Тому що, якщо він міняє, наприклад, декілька ущільнювачів, не розбирає, наприклад, там всередині в штуку і не міняє резинку, то тоді ви фактично, виходить так, що ви зробили заміну однієї резинки, одна стала працювати краще, а десь в іншому місці починає там потроху виходити тиск, і із-за цього кава може бути неякісною. Тому якщо перебираєте, то потрібно перебирати ремкомплект. Ось ці, скільки тут, 6 штучок повністю. Це на гільзу тут резиночка у нас, одна на центральний шток, потім резинка на видачу кави, фактично резинка сюди, ну і шарик, резиновий каучук, можна стекляний на вспінюватель. В принципі, це все. Тому якщо роблять вам сервіс, то перевіряйте, щоб заміна ущільнювачів була повністю на весь блок. Тоді кава буде якісною, і ви не будете мати, ну, в ближайший час проблем з кавомашиною. Все. Смачного вам кави, гарного дня.